Два випадки захворювання на коронавірус підтвердились у Запорізькій області. Такі дані опублікували на сайті Державної служби з надзвичайних ситуацій. Щодо підтвердження захворювання на коронавірус COVID-19, 24 березня лабораторно підтверджено 29 випадків захворювання на коронавірус COVID-19, а саме з них у Запорізькій області два випадки. У Фейсбук-спільноті «Новини Запоріжжя та області» свідомі коментатори закликали інших дописувачів зберігати спокій. Не панікувати, не повинен прижитися. Ми так намагаємось, не нехтуємо, уникаємо, прорвемося. Більшість звинувачує у появі інфекції в Україні заробітчан та туристів, які повернулися з-за кордону. По курортам поїздили, по закордонах. А так би мовити, пересічних громадян тепер зобов'язали висиджувати щось вдома. Станом на 7 годину ранку 25 березня на території України зафіксовано 113 випадків захворювання на коронавірус, повідомляє ДСНС. Мелітопольські ринки поновили роботу, але покупців немає, пишуть РІА Мелітополь. Сьогодні в Мелітополі відкрилися всі продуктові ринки без винятку. Правда, поки продавців тут набагато більше, ніж покупців. Скаржаться на брак відвідувачів і самі продавці. Ось таке відео опублікували в інстапабліку «Типовий Мелітополь». Скажіть, в перший день багато взагалі покупателів? Ні. Я думаю, що ринки закриті, тому покупателів немає. До того ж, судячи з відео, опублікованих в різних інстапабліках Мелітополя, не всі продавці на ринках дотримуються санітарних правил та заходів безпеки під час карантину. Саме цей факт і обурив більшість коментаторів під постом. Без маски, без рукавичок, взяла гроші, почухала око. Недомиті продавці беруть гроші, потім продукти, а ще облизнувши пальці, відкриває пакет. Крім антисанітарії, відвідувачів ринку обурили завищені ціни на продукти. Своїм невдоволенням люди ділилися у коментарях. Ціни в магазинах відпочивають в порівнянні з ринком. Картопля – 18, оптом – 15. Була – 8 гривень. Немає у людей совісті. Натхнені прикладом Мелітополя і в якимівських фейсбук-спільнотах розпочали дискусію щодо відкриття місцевих ринків. Постанова Кабміну про запобігання поширення на території України гострої респіраторної хвороби COVID-19 не передбачала закриття продуктових ринків. Це на розсуд обласної і місцевої влади. Сподіваюся, в Якимівці теж будуть йти на зустріч людям в цей складний час, пише Гижицький Влад у фейсбук-спільноті «Якимівка онлайн». Підтримують ініціативу відкрити продуктові базари і Міністерство економіки. Ми виступаємо за те, щоб не обмежувати продовольчі ринки, наголосив заступник міністра Тарас Висоцький. В Енергодарі міськрада нагадує батькам, що карантин – це не канікули і закликає забрати дітей з майданчиків, повідомляє прес-служба мерії. На період карантину в Енергодарі обмежать для відвідування дитячі та спортивні майданчики. Таке рішення прийнято міською комісією з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій у рамках протиепідемічних заходів для профілактики поширення коронавірусу. Підтримали заклик влади і люди у коментарях. Матусі, карантин! Ви розумієте це? Вже не можна 20 днів посидіти всім в будинку. Чим швидше сядемо, тим швидше це закінчиться. Багато хто плутає карантин і канікули. Береженого Бог береже. Однак дехто певен, цілодобово сидіти вдома не варіант. Можна гуляти на природі без компанії. Вдома теж сидіти на користь не піде. Потрібно дихати і свіжим повітрям. В Приморську дезінфікують вулиці, а в селище Балабіне – транспортні зупинки. Такі фото та відео люди публікують у місцевих фейсбук-спільнотах. Балабінською селищною радою проводять роботи по дезінфекції зупинок громадського транспорту. Ось вам і дезінфекція, пише Вадим Жузін у фейсбук-спільноті «Я люблю Приморськ». У коментарях до посту чоловік зазначає, що після дезінфекції на вулиці відчувається запах з незараджуючих засобів. Судячи по запаху, хлорка там присутня, або ж щось на неї схоже. Більшість дописувачів не поскупилась на похвалу для комунальників. Молодці, браво, тільки так. Але були й ті, хто вважав, що дезінфікують громадські місця винятково-показово, винятково для камер журналістів. Показуха, точно.